Пару хвилин зачекаємо і почнемо працювати. Доброго ранку всім, хто вже підключився. І починаємо нашу роботу. Скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання у вас? Можливо, на поточний момент. Виходить, що ні. Добре, тоді починаємо наступну тему. Отже, ми з вами розглянули зараз групу методів, які дозволяють нам на основі інформації про оцінки альтернатив за множиною критеріїв і інформацію про порівнюваність, про глобальну порівнюваність критеріїв або про інформацію про порівнюваність частини критеріїв між собою, побудувати на множині альтернатив бінарне відношення. І вже потім, використовуючи ті методи, які ми знаємо, оптимізація за бінарними відношеннями, розв'язати задачу вибору, та знайти найкращі альтернативи. А зараз ми починаємо розглядати нову тему, яка називається методи багатокритеріального вибору або багатокритеріального прийняття рішень. Значить, це сучасна група сучасних методів, які дозволяють розв'язати задачу вибору найкращих альтернатив в різних постановках задачі. Мається на увазі, що нам потрібно, наприклад, або вибрати
одну найкращу альтернативу, або деяку підмножину, або підмножину альтернатив, які в сукупності кращі за решту, або визначити ранжування на множині альтернатив. Ранжування мається на увазі те, що ми повинні впорядкувати альтернативи таким чином, щоб вони були впорядковані за спаданням їхньої важливості або пріоритетів. Тобто на перших позиціях стоять найбільш важливі для нас, найкращі, так би мовити, альтернативи, і на останніх позиціях найменш важливі. Значить, ці методи дозволяють нам вирішити саме такі задачі на основі інформації про те, що є множина критеріїв, за якими оцінюються ці альтернативи, і є інформація про оцінки альтернатив за вказаними критеріями. І сьогодні ми починаємо розглядати перший метод з цієї групи. Значить, я ще раз хочу підкреслити, що це сучасні методи, які використовуються зараз при розв'язанні задач прийняття рішень, коли є множина критеріїв, за якими оцінюються альтернативи, є оцінки альтернатив за цією множиною критеріїв. Значить, перший метод, який ми розглянемо, це метод, який називається електре-1. Значить, насправді електре – це група методів. І в залежності від тих співвідношень, які використовуються в алгоритмі, самому алгоритмі побудови, кожен із методів цієї групи просто відмічається цей факт в назві методу. Зокрема, от зараз ми будемо працювати з методом електре-1, що вказує на те, що от саме такі співвідношення, як ми сьогодні з вами розглянемо, що саме вони використовуються для побудови відношення бінарного на множині альтернатив і для вибору найкращих альтернатив. Значить, номер в назві цього методу якраз вказує на те, які співвідношення використані саме в цьому методі із всієї групи методів електри. Значить, вся група методів, назва, вона пішла від скорочення виключення та вибір, які відображають реальність. Значить, це скорочення електри, це група методів. І ми з вами починаємо розглядати перший метод з цієї групи. Скажіть, будь ласка, чи видно презентацію? Да, видно. Добре. Отже, спочатку розглянемо постановку задачі. Значить, в нас задано множину альтернатив, позначено воно А. N альтернатив множині, і задано множину критеріїв, множина критеріїв К, за якими ми можемо оцінювати кожну альтернативу з множини А. Відповідно, після того, як особа, що приймає рішення, здійснила ось цю оцінку альтернатив, ми отримаємо множину альтернатив в просторі оцінок критеріїв x велике. Значить, в цій множині кожен вектор x, k, j це відповідно вектор оцінок альтернативи АК за множиною критеріїв ось цієї множини k великі. Значить, x, k, j, x маленьке, k, j – це конкретна оцінка альтернативи АК за конкретним критерієм k, j. Значить, відповідно, якщо в нас перший індекс не змінюється k, а змінюється тільки другий індекс, від j змінюється від одиниці до m, то ось ця множина або цей вектор, да, це вектор оцінок альтернативи АК
За всіма критеріями множинника. І ось ця інформація про оцінки всіх альтернатив за критеріями, вона представляється, як правило, у вигляді таблиці. Значить, зараз розглянемо, як це виглядає. Значить, крім цієї інформації про оцінки альтернатив за критеріями, також в цьому методі ми можемо враховувати, що критерії можуть бути нерівноцінними. І ось ця інформація про важливість критеріїв, вона відображається у вигляді множини V, вагових коефіцієнтів критеріїв. Значить, VJ – це ваговий коефіцієнт критерія, відповідно, KJ, множини K великі. Як дуже часто в методах багатокритеріального вибору або багатокритеріального прийняття рішень, ось ці вагові коефіцієнти, які визначають важливість критеріїв, вони є нормованими. Тобто, якщо ми просумуємо всі вагові коефіцієнти критеріїв, то ця сума має дорівнювати одиниці. Тоді кажуть, що коефіцієнти нормовані. Насправді дуже просто перейти від ненормованих критеріїв до нормованих. Значить, достатньо, якщо вони не нормовані, тобто їхня сума не дорівнює одиниці, достатньо просто кожен ваговий коефіцієнт поділити на суму всіх вагових коефіцієнтів усіх критеріїв. І ми отримаємо нормовані вагові коефіцієнти, де відповідно кожен ваговий коефіцієнт, він менший, буде за одиницю, і їхня сума дорівнюватиме одиниці по всіх критеріях. Так? Значить, в даному методі для нас, в принципі, не суттєво, чи є ці вагові коефіцієнти нормованими, чи вони є ненормованими. Трошки пізніше я поясню, чому. Коли ми будемо розглядати вже співвідношення, які використовуються в методі, ми побачимо, що насправді, чи ми використовуємо ненормовані коефіцієнти, чи нормовані, це не вплине на результат роботи алгоритму. Але це тільки в цьому конкретному методі. В інших методах слід зважати на те, які вагові коефіцієнти слід використовувати, нормовані або ні. Значить, отже, є інформація про оцінки альтернатив за множиною критеріїв і є інформація про важливість критеріїв у вигляді їх вагових коефіцієнтів. Далі в нас є інформація ще додаткова, яка вже стосується цього конкретного методу. Це порогові значення індексів узгодження і неузгодження. Ми трошки пізніше про ці порогові значення поговоримо. Поки що давайте особливо не звертати на це увагу. Основна інформація – це оцінки альтернатив і вагові коефіцієнти. І на основі ось цієї інформації необхідно розв'язати нашу традиційну задачу прийняття рішень. Тобто вибрати найкращу альтернативу або деяку підмножину найкращих альтернатив з множини альтернатив А велике. Тобто традиційна постановка задачі прийняття рішень. Отже, давайте розглянемо, яким чином ми розв'язуємо цю задачу, використовуючи метод ЕЛЕКТРА. Перш ніж перейти, власне, вже до розгляду самого алгоритму, я хочу пояснити, чому, власне, і саму ідею цього методу, да, групи методів, і чому, власне, ми прийшли до такої ідеї методу. Так, скажіть, будь ласка, чи видно зараз екран?
Ну, видно білий екран. білу дошку. Добре, я просто хочу зробити спочатку деякі пояснення. Отже, зараз розглядаємо основну ідею метода електри. В чому вона полягає? Значить, наскільки ви пам'ятаєте, ми з вами розглядали, яким чином на основі інформації про оцінки альтернатив, так, побудувати відношення Парето. І ми казали, що вибір особи, що приймає рішення, буде розумним або раціональним, якщо ми вибираємо множину ефективних за Парето розв'язків, тобто розв'язків, які побудовані як максимальні альтернативи за відношенням Парето. Давайте от згадаємо. Нехай в нас є альтернатива А1 з ось такими оцінками. Ну, давайте візьмемо оцінки там в діапазоні. Так, вибачте, будь ласка, у мене стався збій. Так, мене чути, так? Да?
Скажіть, будь ласка, чи чути і чи видно білу дошку? Чути видно. Дякую. Так, отже, ми розглядаємо дві альтернативи. А1 з якимись оцінками за певною множиною критерій. І альтернатива А2. Так. Отже, давайте згадаємо, якщо ми хочемо порівняти ці альтернативи за перевагою, за відношенням Парето, так? За відношенням Парето, так? І визначити, значить, чи переважає альтернатива А1 альтернативу А2. За цим відношенням. Значить, що ми робимо? Ми порівнюємо кожну, значить, відповідні оцінки цих двох альтернатив за кожним критерієм. Да? Значить, порівнявши за першим критерієм, ми бачимо, що оцінки цих двох альтернатив рівні, да? Однакові. За другим критерієм. Альтернатива А1 має більшу оцінку, тут строго більше, да, виконується співвідношення. За третім критерієм альтернатива А1 має меншу оцінку, ніж А2. За четвертим критерієм оцінки знову рівні. За п'ятим критерієм А1 має меншу оцінку. За шостим більшу, А1 має більшу оцінку, ніж А2. І за сьомим А1 має меншу оцінку, ніж А2. Ну, відповідно, для цієї пари вектор сигма 1,2 буде виглядати ось таким чином. Оскільки за першим критерієм оцінки рівні тут буде 0, далі за другим 1, потім мінус 1, потім 0, мінус 1, 1 і мінус 1. Так. І для симетричної пари, відповідно, у нас просто змінюється знак. Да? Там, де сигма 1,2 компонента додатня, для симетричної пари відповідна компонента буде від'ємна і навпаки. Отже, згадуючи співвідношення, за яким ми будуємо відношення Парето на множині альтернатив, ми можемо сказати, що оскільки в нас в векторі сигма 1,2 присутні як одиниця, так і мінус одиниця одночасно, да? І так само ця сама ситуація має місце і для симетричної пари. Одночасно присутні одиниця і мінус одиниця. Да? То, відповідно, жодна з цих пар не буде належати відношенню Парето. Тобто пара А1,2 не належить відношенню Парето. Або не порівнювана за Парето. Да? І так само симетрична пара не належить цьому відношенню. Значить,
одна з цих пар могла би належати відношенню тоді, тільки тоді, коли всі компоненти вектора сигма більше або рівні нулю. Так? Тобто, за всіма критеріями, одна з альтернатив була би, мала би більші або рівні оцінки, ніж інша альтернатива. Так? А в нашому випадку за одним із критеріїв оцінка більша в одній альтернативі, а за іншим критерієм оцінка менша в цій альтернативі, ніж в іншої. Тому вони не порівнювані за відношенням Парето. Тобто висновок такий, що альтернативи А1 і А2 не порівнювані за відношенням Парето. Тобто, значить, ми бачимо, що кожна пара альтернатив, в яких є критерії, за якими одна з альтернатив краще, має кращі оцінки, а за іншими критеріями при цьому вона має гірші оцінки, ніж інша, кожна така пара не буде порівнювана за відношенням Парето. Ось саме для того, щоб уникнути такої ситуації, і щоб можна було порівняти якомога більше альтернатив за відношенням, яке ми будуємо на множині альтернатив. Оскільки ви розумієте, що чим більше пар альтернатив ми можемо порівняти за відношенням, тим повніша в нас інформація про порівнюваність альтернатив і відповідно, ми зможемо вибрати тоді, коли ми розв'язуємо нашу задачу вибору найкращої альтернативи, у нас буде більше інформації для того, щоб вибрати найкращу альтернативу. Так? Отже, одна з ідей, які закладені в основу метода Електри, це, по-перше, всі пари альтернатив, які порівнювані за Парето, щоб вони були, ось ці пари альтернатив, включені в те результуюче відношення, яке будується на множині альтернатив. Так, це перше. А друге, додатково до тих пар, які порівнювані за Парето, ще якомога більше пар альтернатив, щоб можна було порівняти за тим відношенням, яке будується. Так? Тобто врахувати те, що в нас є пари, які за одними критеріями оцінки кращі в однієї альтернативи, а за іншими критеріями гірші. Так? І щоб цю інформацію теж можна було б врахувати, і такі пари теж включити в результуюче відношення. Ось це друга ідея. Тобто, по-перше, фактично включити те відношення, яке ми будуємо на множині альтернатив, саме відношення Парето, а по-друге, розширити його за рахунок пар, які не порівнювані за відношенням Парето. І зараз ми з вами розглянемо, яким чином можна розширити це відношення. Значить, давайте розглянемо наступний момент. Давайте ось цей приклад залишаємо. Значить, ці дві альтернативи нам потрібні. Так. Ми на прикладі цих двох альтернатив зараз розглянемо. Яким чином будується нове відношення, яке лежить в основі методу Електри? Так. Отже, я вже сказала, що
Всі альтернативи, які порівнювані за Парето, вони мають включатись в результуюче відношення, яке ми будуємо в цьому методі, в методі електрів. Так? Тобто зараз нас не цікавлять ті пари альтернатив, в яких виконується ось ця умова побудови відношення Парето. Тобто за всіма критеріями в однієї альтернативи оцінки вищі або рівні, ніж в іншій. Так? Нас цікавлять зараз пари, в яких за одними критеріями оцінки більші в першої альтернативи, а за іншими критеріями оцінки менше. Хоча б за одним критерієм має виконуватися ось ця умова. Так? Отже, зрозуміло, що ми при порівнянні альтернатив в цьому методі маємо якось розділяти інформацію про те, наскільки одна з альтернатив краще за іншу, да? Тобто, наприклад, коли ми порівнюємо пару А1, А2 альтернатив, так? Ми хочемо дізнатись, наскільки А1 краще за А2 або переважніше за А2. Так? З іншої сторони, ми знаємо, що є критерії, за якими в неї оцінки в А1 оцінки менші, ніж в А2. Відповідно, ми маємо розуміти, наскільки вона менш переважніша за А2. Тобто, при порівнянні двох альтернатив розглядаються два аспекти. Значить, перший аспект наскільки А1 переважає А2? Так. І другий аспект наскільки А1 гірша за А2. Так? Тобто окремо розглядаються ось ці два аспекти. І потім, якщо ми розуміємо, що ось ця перевага суттєва, а ось те, наскільки А1 гірша за А2. Ось цей аспект не суттєвий для нас, тобто ну, не настільки значний, да, щоб ми могли на нього вважати, то тоді, якщо це виконується, ми можемо сказати, що А1 буде для нас більш переважною, ніж А2. Тобто це виконується тоді, коли ось ця перевага суттєва, а ось цей недолік А1 в порівнянні з А2 є незначним. Тоді ми робимо результуючий висновок про те, що А1 буде для нас більш переважним, ніж А2 за тим відношенням, яке ми будуємо на множині альтернатив. І тепер давайте розглянемо, яким чином саме в цьому методі ось ці аспекти відображаються. Значить, перший аспект – це наскільки А1 більш переважна за А2. Значить, зрозуміло, що в цьому випадку слід для цієї пари проаналізувати ті критерії, за якими оцінки в А1 і А2 або однакові, так? Або А1 має строго більшу оцінку, ніж А2. Тобто ми аналізуємо перший критерій, другий, четвертий і шостий. Значить, це ті критерії, за якими А1 має більші або рівні оцінки з А2. Значить, іноді в деяких, ну, або в літературі, або десь, де викладено от певні модифікації цього методу електро, такі множини критерій позначаються наступним чином. Наприклад, значить, позначення ось таке використовується. К з індексом рівне. Це множина критеріїв, за якими оцінки в альтернатив А1 і А2 співпадають. В даному випадку це будуть критерії К1, так? Оскільки співпадіння є за першим критерієм і за четвертим, значить, і К4. Значить,
В наших позначеннях, там, де в нас вже вектори оцінок, да? X, 1, 1 дорівнює X, 4, 1. Тобто, перепрошую, не 4, X, 2, 1. Значить, перша оцінка в альтернативи А1. І перша оцінка в альтернативи А2 співпадають, да? І так само за четвертим критерієм. Значить, четверта оцінка в альтернативи А1 і четверта оцінка в альтернативи А2. Вони теж співпадають. Значить, ця оцінка перша дорівнює 9, да? В обох альтернатив. А четверта оцінка в обох альтернатив дорівнює 4. Да? Значить, тому перший і четвертий критерії потрапили в групу К рівне, тобто тих критеріїв, за якими в цих двох альтернатив оцінки співпадають. Далі розглядається ще група критеріїв К більше. Це ті критерії, за якими в альтернативи А1, першої альтернативи з цієї пари, оцінки строго більші. Це критерії К2, так, і критерій К, 2, 3, 4, 5, 6. К6. Тобто, значить, в першої альтернативи за другим критерієм оцінка строго більша, ніж в другої альтернативи за другим критерієм. Так? І так само за шостим критерієм. Першої альтернативи за шостим критерієм оцінка строго більша, ніж в другої альтернативи за шостим критерієм. Тобто 2 більше, ніж 1. Да? І за шостим критерієм 7 більше за 6. Значить, отже, другий і шостий критерії потрапили ось в цю групу К більше. Значить, ось таким чином позначаються групи критеріїв іноді коли розглядається цей метод. Значить, і оскільки зрозуміло, що ці групи мають сенс тільки для цієї пари альтернатив, яка розглядається, а це пара в нас А1, А2, да? То відповідно тут і ці множини, К рівне і К більше, мають відповідно мати такі позначення, для якої пари альтернатив ця група множина критеріїв побудована. Тобто тут ще позначення К1, 2. Тобто, що для пари альтернатив А1, А2, для яких оцінки рівні. Да? Ось це множина критеріїв, за яких цих альтернатив оцінки співпадають. Так, і ще виділяють третю множину критеріїв, відповідно, з позначкою менше. Тобто це всі критерії, за якими в альтернативи А1, першої альтернативи, оцінки менші, ніж в альтернативи А2. Відповідно, це третій, п'ятий і сьомий. К3, К5 і К7. Я вже не буду виписувати, зрозуміло, да? Значить, в альтернативи А1 за цими критеріями оцінки менші, ніж в альтернативи А2. І в результаті, для того, щоб проаналізувати перший аспект, тобто, наскільки альтернатива А1 краща за альтернативу А2, необхідно аналізувати всі критерії, які потрапили в перші дві множини. Тобто, ті критерії, за якими оцінки або більше, або рівні в альтернативи А1 першої. Да? Значить, це перевага А1 над А2. Перший аспект. Давайте позначимо це ось так. Перший аспект, а це другий аспект. Так? І відповідно, при
аналізі першого аспекту розглядаються саме ось такі критерії. І коли ми аналізуємо, наскільки перша альтернатива гірша за другу, ми аналізуємо тільки критерії, які потрапили ось в цю групу. Тобто ті, за якими в альтернативи А1 оцінки менші, ніж в альтернативи А2. Ну, в принципі, тут нічого складного немає. Зрозуміло, що ми аналізуємо перевагу окремо і окремо аналізуємо, наскільки перша альтернатива гірша. І відповідно, коли ми аналізуємо перевагу, ми для цієї пари відображаємо цю інформацію у вигляді такого індекса. Позначається він, як правило, С, індекс С. І оскільки мова йде про пару альтернатив А1, А2, то відповідно цей індекс матиме ось позначення, для якої пари альтернатив цей індекс побудований. Значить, як правило, цей індекс це число, яке приймає значення в інтервалі від 0 до 1. І чим ближче це число до 1, тим більше переважає альтернатива А1 альтернативу А2. У випадку, коли цей індекс дорівнює 1, це означає, що А1 перша альтернатива переважає другу за всіма критеріями. Ну, переважає або має однакові оцінки. І це ось той випадок, коли ці дві альтернативи порівнювані за відношенням Парето. В цьому випадку ми констатуємо той факт, що А1 краще за А2 переважає, і тоді ми включаємо цю пару в наше результуюче відношення. Тобто ми вже казали, що всі пари, які порівнювані за Парето, мають бути включені в наше відношення, яке ми будуємо. Отже, це випадок, коли ось цей індекс приймає значення 1, і ми тоді будемо включати цю пару в наше відношення. Отже, вимірюється ось ступінь переваги А1 над А2 у вигляді цього індекса, так? І він має, чим більше цей індекс, тим більше цей ступінь переваги. А коли ми аналізуємо другий аспект, тобто наскільки А1 гірше, ніж А2, так? Ми аналізуємо відповідно ось ці критерії оцінки за критеріями, де А1 має менші оцінки. І так само аналогічно цей ступінь, наскільки А1 гірше за А2, визначається теж індексом, який позначається D, як правило. І він має відповідно індексацію так само, яка вказує, для якої пари цей індекс побудований. І так само це число, як правило, воно лежить в інтервалі теж від 0 до 1. Так? І чим менше це значення ось цього індекса, тим незначніше А1 відрізняється від А2 за оцінками. Тобто можна сказати, що коли ось значення цього індекса D, воно дуже невелике і близьке до нуля, можна сказати, що А1 дуже ну, в невеликому ступені, да, гірша за А2. Тобто, ну, можна сказати, що вони майже однакові, А1 трошки гірше. Да? Якщо значення цього індекса дорівнює нулю, D1,2 дорівнює нулю, то тоді А1 не гірше за А2. Да? В цьому випадку знову це частковий випадок, коли А1 переважає або рівна А2 за всіма критеріями. Має такі самі оцінки або більше. Так? Тобто немає критеріїв, за якими
а один має гірші оцінки. І це знову той частковий випадок, коли ці дві альтернативи можна порівняти за Парето. І відповідно ми маємо включити цю пару в результуюче відношення. Отже, остаточно, побудувавши ось ці два індекси, ми констатуємо, що перший індекс для того, щоб А1 переважала А2, необхідно, щоб цей перший індекс був якомога ближчий до одиниці, тобто був якомога більшим. Так? А другий індекс, який показує, наскільки А1 гірше, ніж А2, щоб він був якомога меншим. Так? І для цих двох індексів вводяться порогові значення, які вважаються ось цим ступенем прийнятності. Тобто, якщо ось цей індекс для пари, ось цієї конкретної пари, більший або рівний за ось це порогове значення, да? То ми вважаємо, що ступінь ось цієї прийнятності він достатній. І ми можемо вважати, що А1 переважає А2, краще за А2. Да? І так само для другого індексу вводиться ось це порогове значення. Значить, ми вважаємо, що якщо для пари альтернатив 1-2, якщо значення цього індексу менше за порогове наперед визначене значення, так? То тоді ось цей ступінь прийнятності того, що А1 гірше за А2, теж достатній, і ми можемо сказати, що А1 більш переважне за А2. Отже, для того, щоб в результаті ми могли сказати, що А1 переважніше за А2, необхідно, щоб одночасно виконувались дві умови. Ось ця умова, і ця умова. Значить, перша умова – це умова прийнятності того, що А1 краще за А2, а друга умова – це умова неприйнятності того, що А1 краще за А2. Ви мали на увазі Тобто, гірше? ну, вона то гірша, але ми от коли приймаємо рішення про те, що А1 краще, да, ми це не приймаємо тоді, коли буде порушена ось ця умова. Да? Коли ось значення цього індексу для цієї пари буде більше за порогове значення. Тоді ми не приймаємо той факт, що А1 краще. І будемо його приймати тоді, коли ось ця друга умова виконається, і індекс D він буде менший за порогове значення. Отже, по суті, ми маємо для кожної пари альтернатив визначити ось ці два індекси. Значить, індекс C, значить, він позначається. Чому ось ці позначення? Це і де? Значить, це від слова конкорданс, а де дискорданс. Значить, прийнятність і неприйнятність. Так? Значить, умова прийнятності і умова неприйнятності при аналізі ось цієї пари альтернатив. Наскільки прийнятно, що А1 краще, і наскільки неприйнятно те, що вона краще. А1 краще за А2. І якщо ці дві одночасно умови виконаються, то тільки тоді ми можемо сказати, що А1 буде більш переважним. Значить, звідси, от з цього. З цієї ідеї фактично і випливає сама схема цього методу. Значить, отже, метод полягає в наступному. Для кожної пари альтернатив. Значить, для кожної з множини альтернатив А. Так? Визначається належність
цієї пари альтернатив результуючими відношеннями за таким співвідношенням. Значить, для пари АІ АЙОТ будується індекс узгодження, так? І будується індекс неузгодження, Д і Й, так? Перевіряється перша умова. Значить, індекс узгодження має бути більший за порогове значення для цього індекса. І перевіряється друга умова. Індекс неузгодження Д має бути менший за порогове значення для цього індексу. Якщо ці дві умови одночасно виконуються, так, то тоді приймається рішення про те, що пара АІ АЙОТ належить результуючому відношенню, яке ми будуємо на машині альтернативи. Значить, ось таким чином попарно порівнюючи всі альтернативи, ми визначаємо, чи буде кожна пара альтернатив належати результуючому відношенню. Значить, це такий от перший глобальний крок, який ми робимо. На основі ось цих індексів узгодження і неузгодження для кожної пари визначаємо належність цієї пари результуючому відношенню. Так? А потім, побудувавши ось це результуюче відношення, вже за відношенням R ми вибираємо підмножину найкращих альтернатив. Значить, фактично, за відношенням R шукають ядро відношення. Значить, під ядром відношення розуміють розв'язок Неймана Моргенштерна. Тобто така підмножина альтернатив, які в сукупності кращі за решту альтернатив. По-перше, це ті альтернативи, які не порівнювані між собою, так? Попарно не порівнювані. А по-друге, будь-яка альтернатива, яка не потрапила в цей розв'язок, для неї в цьому розв'язку, в цій множині, знайдеться краща за неї альтернатива. Тобто звідси випливає, що в сукупності ця множина альтернатив краща за всі інші альтернативи. Отже, ось коротко це ідея цього методу. Значить, спочатку ми будуємо відношення на множині альтернатив, використовуючи для кожної пари ось ці індекси узгодження і неузгодження. Так? А потім, побудувавши бінарне відношення, за цим відношенням шукаємо ядро цього відношення або розв'язок Неймана-Моргенштерна і знаходимо відповідь на поставлене питання, які альтернативи слід вважати кращими. Значить, що є таким позитивним моментом в цьому методі, це те, що змінюючи ось ці порогові значення, можна впливати на результат, який ми отримаємо в результаті застосування цього методу. Тобто, збільшуючи відповідно порогове значення для індексу узгодження і зменшуючи порогове значення для індексу неузгодження, ми можемо відповідно отримувати як результат множину альтернатив, яка буде включати меншу кількість альтернатив. Значить, як ну, от часто схема застосування цього методу? Знаходять розв'язок цієї задачі для деяких порогових значень індексів узгодження і неузгодження,
І якщо видно, що цей розв'язок не влаштовує особу, що приймає рішення, ну що мається на увазі не влаштовує? Ну, наприклад, у нас є 10 альтернатив, да? А ми в якості розв'язку знайшли половину цих альтернатив. Тобто вважаємо, що половина альтернатив це найкраще, да? Найкраще підмноження. А нам от для вибору, ну, якби нам запропонували там одну, дві, ну, три максимум альтернативи, ми б ще, наприклад, для цієї задачі могли б погодитися з таким результатом. А от половина це вже для нас не має сенсу, да? Це надто багато. Що тоді ми робимо? Тоді ми змінюємо ось ці порогові значення індексів узгодження і неузгодження. Розв'язуємо цю задачу для нових порогових значень. Відповідно, отримуємо інше бінарне відношення на множення альтернатив, так? І вже для цього нового відношення отримуємо новий розв'язок їх зірочкою, який вже буде мати меншу кількість альтернатив. І якщо нас ось цей розв'язок новий влаштовує, значить, то тоді ми зупиняємося і приймаємо цей результат розв'язання задачі. Значить, ось так ця схема застосовується. Значить, тепер коротко давайте повернемося на попередній слайд. І коротко про те, як обчислюються ці індекси узгодження і неузгодження для кожної пари альтернатив. Ну, просто зараз принцип, а потім вже в алгоритмі побачимо ці співвідношення. Ну, по-перше, цих співвідношень, за якими обчислюється індекс узгодження і індекс неузгодження, є достатньо багато. І яке з цих співвідношень використовувати? Все залежить от саме від модифікації методу, який використовується. Значить, ну давайте розглянемо спочатку ті співвідношення, які ми будемо використовувати в наших практикумах, так? І потім вже розглянемо власне саму схему алгоритму. Так, значить, в практикумі ми будемо використовувати співвідношення, які вказані в самому завданні до практикуму. Там просто явно вказані ці співвідношення. Давайте на них подивимося. Так, скажіть, будь ласка, чи видно? Добре. Отже, дивіться. Значить, індекс узгодження для пари альтернатив АБ. Це індекс С. Він обчислюється для цієї пари. Значить, в чисельнику ми підсумовуємо вагові коефіцієнти тих критеріїв, які належать групам К більше і К рівне. Так? Тобто це ті критерії, за якими в альтернативи А оцінки більше або рівні, ніж в альтернативи Б. Так? Це вагові коефіцієнти цих критерій. Тобто тут самі оцінки не використовуються в індексі узгодження, а використовуються вагові коефіцієнти критеріїв, за якими А переважає Б. Так? І все це ділиться на суму вагових коефіцієнтів всіх критеріїв. Тобто це фактично, що собою представляє ось цей індекс узгодження для цієї пари? Це доля вагових коефіцієнтів критеріїв, за якими А краща, ніж Б. Навіть може бути так, що А переважає Б за одним тільки критерієм, але цей критерій має великий ваговий коефіцієнт, да? І він суттєво більший за всі інші вагові коефіцієнти інших критеріїв. І тоді індекс узгодження для цієї пари буде достатньо великим, близьким до одиниці. Значить, ось таким чином обчислюється індекс узгодження для пари альтернатив.
Значить, те співвідношення, яке ми використовуємо. Так, скажіть, будь ласка, чи є запитання по індексу озвучення? Немає, так? Добре, значить, тепер індекс неузгодження. Яким чином можна його обчислювати? Значить, ми використовуємо ось такий варіант для індексу неузгодження. Позначається D для пари AB. Значить, в чисельнику у нас аналізуються зважені відхилення оцінок цих двох альтернатив А і Б, так? За всіма критеріями з групи К-, вірніше, К-менше, да? Тобто ті критерії, за якими в першої альтернативи А оцінка менша, ніж в альтернативи Б. Значить, ми беремо ось цю різницю оцінок, да? Б мінус А, і ще домножаємо на ваговий коефіцієнт критерія. Тобто зважене відхилення, да? Зважене, тому що домножається на ваговий коефіцієнт. Значить, зважені відхилення оцінок альтернатив за всіма критеріями, де А має гіршу оцінку, ніж Б. І серед цих зважених відхилень визначається максимальний, да? Тобто там, де А буде мати найгіршу оцінку, зважену, да? Ніж альтернатива Б. І в знаменнику в нас стоїть дельта, теж зважене відхилення, але дельта в нас це, значить, дивіться, ось співвідношення трошки нижче записане. Значить, дельта це величина діапазону оцінок для цього критерія. Тобто, взагалі максимальна оцінка для цього критерія мінус мінімальна серед наявних оцінок для цього критерія. Тобто це розмах шкали для цього критерію. Максимальна оцінка мінус мінімальна. І знову ж таки вона зважена, тому що ось цей розмах шкали помножається на ваговий коефіцієнт відповідного критерія. І знову ж таки, ось ці величини беруться тільки для тих критеріїв, за якими в альтернативи А оцінки менші, ніж в альтернативи Б. Отже, при побудові індекса D, індекса неузгодження, аналізується вже максимально можливе відхилення оцінок. Тобто береться максимальне значення, за яким А гірше, ніж Б. І порівнюючи його з пороговим значенням, ми можемо зрозуміти, наскільки це для нас є прийнятним. Тобто, якщо індекс D для пари AB він менший за деяку порогову величину, то ми можемо сказати, що ось ця величина неприйнятності, вона достатньо мала, і ми можемо вважати, що в цьому випадку А для нас краще за Б. Так? Якщо ж ця умова не виконується, то тоді ми такий висновок не робимо. Так, скажіть, будь ласка, чи є запитання от саме по цим співвідношенням? А ви наведете приклад до обчислення цих індексів? Давайте повернемося до. Наведу. Давайте тоді інше, оскільки я думала повернутися до того прикладу, який ми розглядали тільки що, але там тільки пара альтернатив, а тут використовується розмах шкали, ми не побачимо цього розмаху. Добре, зараз розглянемо приклад. Значить, ну давайте тоді відразу швиденько розглянемо приклад от побудови цих індексів, а потім вже розглянемо схему алгоритму. Так.
Значить, зараз тоді переходимо до прикладу. Так, скажіть, будь ласка, видно? Дивіться, ось у нас є чотири альтернативи. Так. Ось альтернатива 1, 2, 3, 4. Да? І є чотири критерії: К1, К2, К3 і К4, за якими ці альтернативи оцінюються. Відповідно, от перший рядочок в цій таблиці – це оцінки першої альтернативи за всіма чотирма критеріями. Так. І крім цього, от крім цієї таблиці з оцінками, у нас є вагові коефіцієнти. Ось вони. Критерії. 0,35 – це ваговий коефіцієнт критерія К1. Значить, ми бачимо, що вагові коефіцієнти, вони нормовані. Да? Тобто, в даному випадку. Тобто сума цих вагових коефіцієнтів дорівнює одиниці. Але дивіться, знову повертаючись до наших співвідношень, ми бачимо, що якщо вони нормовані або якщо вони не нормовані, в нас в індексі узгодження і в чисельнику, і в знаменнику присутні ці вагові коефіцієнти. Тобто, якщо вони не нормовані, і якщо вони нормовані, результат буде однаковий для індекса узгодження. Так само і в індексі неузгодження. Ваговий коефіцієнт присутній і в чисельнику, і в знаменнику. Тобто, і для випадку, коли задані нормовані вагові коефіцієнти, і або якщо вони не нормовані, то індекс неузгодження для того співвідношення, яке ми використовуємо, буде однаковим для першого і для другого випадку. Тому зараз, ну, не суттєво, чи вони нормовані або ні. Так, отже, такі дані в нас є. Тепер давайте от розглянемо, як індекс узгодження ми обчислюємо. Значить, ну от, наприклад, для пари 1-2. Це 1-2. Значить, в чисельнику ми маємо розглянути суму вагових коефіцієнтів тих критеріїв, за якими перша альтернатива оцінки більше або рівні, ніж друга. Значить, дивимося, які це будуть критерії? Підказуйте, будь ласка. Ну, якщо ми перший критерій порівняємо. Значить, в першої альтернативи оцінка строго більша, ніж в другої. Да? Значить, за першим критерієм ваговий коефіцієнт слід врахувати. Далі. За другим критерієм, що в нас відбувається? Ну, він менший, строго менший. Менша оцінка, значить, цей критерій не враховується в індексі узгодження. Да? Тепер за третім критерієм. Враховується. В А1 більша оцінка, значить, ми враховуємо цей ваговий коефіцієнт. І за четвертим критерієм знову оцінка в альтернативі А1 більша, значить, будемо враховувати. Тобто 0,35 плюс 0,2 плюс 0,3. Ну і поділити на суму, а сума тут дорівнює одиниці в даному випадку. І в результаті маємо. Це 1,2 дорівнює 0,85. Значить, ось. І заповнили в матриці. Для пари А1, А2 індекс узгодження дорівнює 0,85. І давайте відразу порахуємо цей індекс для пари 2,1. І побачимо, що ця матриця індексів узгодження вона не є симетричною. Значить, для пари 2,1, що ми враховуємо? Давайте я зеленим відмічу. Значить, ті критерії, за якими в другої альтернативи оцінка більша або рівна. Значить, це виконується для другого критерія, да? І все. Значить, тоді 0,15 поділити на одиницю. Да? Отже, 0,15 дорівнює
для пари 2-1, так? Це індекс. І звертаю вашу увагу, що якби не враховувався, не враховувались критерії групи Карівне, да? А Карівне, ось ця група критеріїв, вона включається і в обчисленні індекса узгодження для пари 1-2 і для пари 2-1, так? То тоді сума цих індексів була б рівна одиниця, якби ось це не враховувалось. Да? А оскільки в нас, ну, або враховувалось тільки для однієї з симетричних пар, а оскільки воно входить і в перший індекс, і в другий, ось ця група критеріїв, ось ці оцінки, то тоді ця умова не виконується. І сума цих двох індексів буде більше за одиницю. Ось так, ну, просто такий нюанс є. Так? Так, скажіть, будь ласка, чи зрозуміли, як ми індекс узгоджені? Да. Треба ще для якоїсь пари подивитись? Ні. Так, отже, тепер повертаємося до індекса неузгодження. Де? Значить, це в нас ось слайд. Ось наше співвідношення. Так. Значить, індекс неузгоджений. Давайте його обчислимо. Ну, давайте для пари 1-2, наприклад. D1-2. D1-2. Значить, тут ми повинні врахувати ті критерії, за якими А має оцінку меншу, ніж Б. Да? Перша альтернатива має меншу оцінку, ніж друга. Значить, тут це виконується тільки для другого критерію. Да? Для другого критерію. Значить, відповідно, в чисельнику у нас буде, ну, максимум, але тільки по критерію К2. Да? Одне число у нас буде в чисельнику. Значить, ваговий коефіцієнт другого критерія 0,15 помножити на різницю оцінок 4 мінус 1. І поділити, знову ж таки, максимум, але максимум буде братись тільки по одному, ну, з одного числа. Значить, ваговий коефіцієнт ось цього другого, знову ж таки, цього ж самого критерія 0,15. І розмах шкали критерія в нас цього другого. Це максимальна оцінка по другому критерію мінус мінімальна оцінка по другому критерію. Так. Значить, дивимося. У нас максимальна оцінка 4, так? А мінімальна оцінка 0. Значить, тут 4 мінус 0. Так. І що ми отримаємо в результаті? Значить, тут, відповідно, бачите, ваговий коефіцієнт, він фактично він скорочується в даному випадку, так? І 3. 3 поділити на 4, да? 3 четверти. Це 0,75, правильно? Так, 0,75. Значить, ось для цієї пари ми обчислимо. А тепер давайте для симетричної пари, і тут вже буде трошки цікавіше. Для пари D2,1. Значить, тут буде максимум. Для яких критеріїв будемо аналізувати? Ну, для першого, для третього. Значить, для першого, для третього і для четвертого, да? А, да.
Тобто там, де друга альтернатива має менші, строго менші оцінки. А це перший, третій, четвертий критерій. Значить, йод дорівнює 1, 3 і 4. Або належить множині 1, 3, 4. Да? Ну, дивимося. Значить, по першому критерію у нас ваговий коефіцієнт 0,35. А різниця оцінок 2 мінус 1. Да? Далі. По третьому критерію ваговий коефіцієнт 0,2, а різниця оцінок 3 мінус 1. Так? І по четвертому критерію ваговий коефіцієнт 0,3, а різниця оцінок 4 мінус 3. Давайте я ось це видалю. Значить, це все. От три числа у нас в чисельнику буде. І в знаменнику так само максимум. По тих же самих критеріях йод дорівнює перший, третій, четвертий критерії. Так. А тут вже ми будемо брати, значить, перший критерій ваговий коефіцієнт 0,35. А розмах шкали в нас буде максимальна оцінка по критерію це 2, да? А мінімальна оцінка це 1. Да? Значить, 2 мінус 1. Далі, по третьому критерію 0,2. Це вага цього критерію. Максимальна оцінка 3. А мінімальна оцінка 1. Розмах шкали дорівнює 2. Да? І по четвертому критерію 0,3. Це вага цього критерія. Максимальна оцінка 4. А мінімальна оцінка 1. Значить 4 мінус 1. І тепер визначаємо результат. Значить, тут 0,35. 0,4 і 0,3. Значить, до 4 будуть чисельники, правильно? А в знаменнику максимум це 0,35, 0,4 і 0,9, да? Так? Ну і в результаті отримуємо ось це число 0,44. Ось воно, да? Це індекс неузгодження для пари А2-1. Значить, ось таким чином ми заповнюємо цю таблицю, ну, матрицю, да, для індексів неузгодження. Значить, це D і U, індекси неузгодження. Значить, по головній діагоналі, як для індексів узгодження, так і для індексів неузгодження інформація не використовується, аналізується тільки пари альтернатив, які не співпадають. Так, зрозуміло, да, яким чином ми Да, ці зрозуміло, індекси дякую. враховуємо. Так, добре. Отже, приклад ми розглянули, як ми, за якими співвідношеннями ми в нашому практикумі будемо їх обраховувати, ми розглянули, а тепер переходимо, власне, до самої схеми алгоритму. Значить, як я вже сказала, багато варіантів є вчислення цих індексів. Так, повертаємося до схеми алгоритму. Так. І, власне, тепер сам алгоритм. Значить, ну, він простий, ми вже це розглянули. Так, перший крок. Значить, на першому кроці для кожної пари альтернатив, які не співпадають, да, і не дорівнюють К, ми обчислюємо індекс узгодження або конкорданс, да, індекс С.
за одним із можливих співвідношень. От в даному випадку тут перше співвідношення – це те співвідношення, яке ми тільки що розглядали. Тобто в чисельнику вагові коефіцієнти тих критеріїв, за якими А переважає, перша альтернатива переважає другу. Так. Далі. Якщо може бути такий випадок, коли порогове значення для індексу узгодження не задане, тоді ми можемо це порогове значення обчислити за цією матрицею індексів узгодження, ось використовуючи таке співвідношення. Значить, просто просумовуємо всі індекси узгодження з усієї матриці для всіх пар, да? І ділимо на n помножене на n мінус 1. Тобто таке середнє значення для індексу узгодження вибирається в якості порогового. Це у випадку, якщо воно не задано. Далі. Після цього для кожної пари альтернатив ми обчислюємо індекс неузгодження. Значить, і тут можливі варіанти от тих співвідношень, які використовуються. От перше співвідношення, яке ми зараз бачимо. Значить, ну, по-перше, якщо може бути такий випадок, що перша альтернатива за всіма критеріями має кращі оцінки, да? Тоді значення індексу неузгодження дорівнює нулю. Так? Якщо ж це не виконується, то тоді індекс неузгодження обчислюється ось таким чином. Ми просто ділимо різницю оцінок цих двох альтернатив на розмах шкали критерія. Бачите, тут без вагового коефіцієнта критерія, незважені ці оцінки, да, використовуються. І серед ось таких відхилень, які обчислюються за тими критеріями, де перша альтернатива має менші оцінки, тільки за цими критеріями, да, вибирається максимальне значення. І оце значення вибирається як значення індекса неузгодження для цієї пари альтернатив. Так, які ще можливі варіанти? От такий варіант можливий. Значить, все те саме, що в попередньому випадку, тільки тут зважені вже відхилення оцінок використовуються, тобто кожне відхилення в оцінках помножається ще на ваговий коефіцієнт відповідного критерія. Так, далі, який ще варіант? Значить, ось такий варіант. Значить, аналогічно попередньому співвідношенню зважені відхилення, тільки тут ділиться на відхилення, які на розмах шкали кожного критерію, які вибираються не по тих критеріях, де перша альтернатива має менші оцінки, ніж друга, а взагалі по всіх критеріях. Так. І четверте співвідношення, от в чисельнику в нас зважені нормалізовані відхилення оцінок двох альтернатив, так. А в знаменнику зважені нормалізовані відхилення оцінок по критерію. Тобто, по суті, той самий розмах шкали, тільки вони зважені і нормалізовані. Значить, що значить нормалізовані? Нормалізовані – це от, подивіться, будь ласка, на співвідношення внизу ось тут. Ось це R і J. Значить, це нормалізована оцінка. Як вона обчислюється? Значить, оцінка X і J, вона ділиться на корінь квадратний і суми всіх квадратів оцінок, так, по всім альтернативам для цього критерія. Значить, ось таким чином нормується оцінка альтернативи АІ по критерію КЙ. А потім вона домножається на ваговий коефіцієнт відповідного критерія ВЙ. І отримаємо зважену нормалізовану оцінку. Тобто замість простих оцінок, які ми от маємо початково, да, спочатку йде нормалізація,
Потім домножаються ці нормалізовані оцінки на вагові коефіцієнти критеріїв, і потім ми працюємо далі при обчисленні індекса неузгодження вже з такими от зваженими нормалізованими оцінками. Ось цим відрізняється ось це четверте співвідношення від попередньої. Тобто, от можна використовувати різні співвідношення при обчисленні індексів неузгодження. І знову ж таки, може бути такий випадок, що індекс неузгодження не заданий при формулюванні постановки задачі. Тоді його можна обчислити, якщо ми використаємо ось ту матрицю індексів неузгодження, яку ми побудували на попередньому кроці. Значить, у нас для кожної пари індекс неузгодження обчислений. Тоді ми беремо середні значення цих індексів і використовуємо його як порогове значення для індексу неузгодження. Так, отже, зараз, після виконання цього четвертого кроку, в нас є дві матриці. Значить, перша матриця це матриця індексів узгодження для кожної пари альтернатив. І друга матриця це матриця індексів неузгодження для кожної пари альтернатив. Ну, а далі? Далі ми перевіряємо нашу умову. Значить, для кожної пари альтернатив ми порівнюємо індекс узгодження цієї пари із пороговим значенням. І перевіряємо, чи більше цей індекс узгодження за задане порогове значення. І аналогічно для цієї пари ми перевіряємо індекс неузгодження. Він має бути менший за порогове значення цього індексу. Якщо одночасно дві умови, ось ці складові, виконуються, то тоді ми приймаємо рішення про те, що пара А і АК належить бінарному відношенню R. Тобто, по суті, це рішення про те, що альтернатива АІ для нас більш переважна, ніж альтернатива АК. Так, скажіть, будь ласка, тут все зрозуміло? Да. Так, добре. Отже, тепер на основі ось цих двох матриць для індексів узгодження і неузгодження, перевіривши ось цю умову для кожної пари альтернатив, ми визначаємо, чи кожна пара альтернатив належить результуючому відношенню. Тобто, після цього кроку ми на множині альтернатив А побудували бінарне відношення. Все. І останній крок, який ми маємо зробити, це за побудованим бінарним відношенням знайти ядро або розв'язок Неймана Моргенштерна. Тобто таку підмножину альтернатив, для якої виконується умова внутрішньої стійкості, тут ці умови пронумеровані трошки в іншому порядку. Значить, ось ця умова 2 це внутрішня стійкість. Тобто, це умова, яка визначає, що будь-яка пара альтернатив, яка належить ось цьому розв'язку, так, вона не порівнювана між собою. Так? Тобто, якщо дві альтернативи потрапили в розв'язок, то ми не можемо їх порівняти з цим бінарним відношенням R. І друга умова, тут вона номер один, це зовнішня стійкість. Значить, умова зовнішньої стійкості полягає в тому, що будь-яка альтернатива, яка не потрапила в ядро, тобто належить ось цьому цій множині А без ядра, да? Яка не потрапила в ядро, значить, для неї в ядрі має знайтись якась альтернатива АІ, яка буде переважати її за цим відношенням. Тобто, знову ж таки, якщо проілюструвати цю умову, то тоді, яку б ми альтернативу не взяли ззовні з цього ядра, да, яка не належить ядру, то обов'язково має в ядрі
знайтись якась альтернатива, яка буде краща за неї. Таким чином, ця умова забезпечує те, що в сукупності вся ось ця множина х зірочкою буде краще за решту альтернатив, які не потрапили в цей процес. Так, скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання? Ні, Мабуть, запитань немає. немає. Добре. Отже, по суті, все. Після шостого кроку ми отримаємо множину х зірочкою, це розв'язок Неймана-Мільхенштерна, і це та множина альтернатив, який слід взяти в якості найкращих. Тобто це розв'язок. Але от можливий ще варіант, коли особа, що приймає рішення, аналізує цей розв'язок, який вона отримала, так? І бачить і розуміє, що цей розв'язок її не влаштовує. Ну, це може бути тоді, коли дуже мало альтернатив можна порівняти за цим відношенням. Так? І тоді в якості кращих слід обрати, ну, іноді буває випадок, що всі альтернативи слід вважати найкращими, тому що мало ну, якщо вони не порівнювані між собою, так, за цим відношенням, то тоді ми всі їх обираємо в якості краще. І зрозуміло, що такий варіант розв'язку неприйнятний. Значить, що в цьому випадку ми робимо, як особи, що приймає рішення? Ми повинні змінити порогові значення для індексів узгодження і неузгодження. Так? І після того, як ми поміняли ці порогові значення, ми повертаємося на крок 5. Значить, дивимося, що в нас на кроці 5. Значить, в нас є матриця індексів узгодження і матриця індексів неузгодження. Да? Вони вже є. В нас змінилися ось ці порогові значення. Це іде. Значить, ми заново перевіряємо для кожної пари альтернативи ось цю умову. Так? І, відповідно, в нас після зміни порогових значень має бути так, що більша кількість пар альтернатив потрапить в наше бінарне відношення. І, відповідно, після того, як в нас відношення розширилося за рахунок того, що більша кількість пар в нього буде включена, так? Відповідно, і розв'язок в нас змінився. Тобто на шостому кроці в нас ядро має бути меншим, включати меншу кількість альтернатив. І якщо цей розв'язок нас влаштовує, то ми зупиняємося і кажемо, що в нас результат прийнятний. Результат прийнятний, і це наш розв'язок, задача прийняття рішень. Ось тут ми бачимо ілюстрацію. Значить, дивіться, на першій матриці це перевірка умови, це і йод більше або рівне пороговому значення С. Значить, тут одиницею позначено ті пари, для яких ця умова виконалась. Нуль. Ті пари, для яких ця умова не виконана. Друга матриця – це перевірка умови для індексів неузгодження. Значить, D і J менше або рівне D порогового значення. Значить, ті пари, для яких ця умова виконується, тут стоїть одиничка, а там, де не виконується – нуль. І тепер, значить, ті пари, для яких одночасно виконується і перша, і друга умови, вони включаються в результуюче відношення. Значить, бачимо, що пара x1, x2, для неї одночасно виконується і перша, і друга умова, і, відповідно, пара x1, x2 включається у результуюче відношення R. Так, скажіть, будь ласка, які у вас є запитання? Поки що запитань немає. Добре, значить, дивіться, тоді на наступній лекції ми з вами розглянемо ось цей процес
аналізу, як змінюється ядро при зміні порогових значень індексів узгодження і неузгодження, так? І розглянемо ще одну з модифікацій метода Електра, наприклад, це метод Електра-2. Так, ви можете вже починати виконувати четвертий практикум. Я сьогодні подивлюся, чи там лежить завдання і варіанти. Якщо не лежить, то я викладу. Так. І через раз, тобто це буде в нас, значить, коли це буде? Наступна лекція в нас буде 14-го, ми завершимо метод Електра. А 21 листопада на лекції в нас буде друга частина модульної контрольної роботи. І сюди будуть включені питання по третьому і четвертому практикуму. Тобто це всі оці бінарні відношення, це парето, мажоритарне, лексикографія Березовського і Подиновського, так? Плюс метод Електри. Ось всі ці питання будуть винесені на другу частину модульної контрольної роботи. Вона відбудеться 21-го через раз. Так, а післязавтра, в четвер, значить, будемо з вами працювати над здачею лабораторних робіт. Так, є якісь запитання? Ні, запитань немає. Дякую, все зрозуміло. Все, дякую за увагу.